Донедавна новий вид паспорта могли отримати тільки ті, хто виготовляв його вперше, тобто люди від 14 до 16 років. Віднедавна українців, бажаючих отримати новий вид паспорта європейського зразка, стало значно більше. А от які документи потрібно подавати, щоб отримати ID-картку, куди звертатися, як довго триватиме виготовлення і скільки це для вас коштуватиме, пропонуємо дізнатися у сюжеті. У Мукачівській районній ДМС розповідають, бажаючих змінити звичний паспорт-книжечку на європейську ID-картку у нашому краї справді вистачає. Лише у Кольчинському паспортному центрі щомісяця новий вид документу отримують не менше 200 людей. Перший паспорт, документування паспортом громадянина України відбувається з 14 років. З 14 років до 18 років це є безкоштовне оформлення паспорта і воно дається терміном на 4 роки. Далі в подальшому. Чому, коли буде звертатися громадянин України для чи обміну в зв'язку з непридатністю, чи зміни прізвища, чи втрати, вони вже будуть виготовлятися на 10 років, і ця послуга є платна. В черзі за новим документом ми зустріли і противників такого впровадження. Пані Іванна розповідає, оформлює ID-картку виключно через обставини і вже хвилюється, що після її отримання стикнеться із безліччю незручностей. Воно дуже корисно, але не продумано, тому що якщо виходити якісь документи, то за ID-карткою потрібно ще носити, ну як то сказати, куча лишнього, іншого її бумаги. Вже люди стикалися з тим, що там, навіть якщо прописку робити, або подавати якісь документи, або комунальні послуги, то ви, якщо йдете за ID-карткою, все рівно потрібно ці бумаги, які йдуть до неї. Однак у паспортному центрі заспокоюють. ID-картки впровадили зовсім не для ускладнення життя українцям, а навпаки, аби спростити їхнє спілкування з державними органами. Вся інформація та ж сама, що була і на цьому. В паспорті в формі книжечки, прізвище, ім'я по батьку, але там вже присвоюється унікальний номер кожній особі із внесенням ідентифікаційного коду. Але з даною карточкою на даний момент часу, скажімо так, можу поїхати без виготовлення закордонного в країни, в Турцію, наприклад, він може йти відпочивати, але щоб мав при собі ID-карточку, тобто на країну, яка нас як пускає по внутрішніх паспортах, скажімо так. Варто додати, оформлення та видача ID-картки здійснюється територіальним підрозділом ДМС за зареєстрованим місцем проживання. Отримати новий документ ви зможете не пізніше, ніж через 20 робочих днів з дня оформлення заяви анкети і не пізніше, ніж через 10 робочих днів, якщо документ вам потрібен терміново.